Спортсмени шикуються для відкриття турніру. Його відкриває віце-президент обласної федерації греко-римської боротьби Леонід Бицюра. І ми дуже раді тому, що зараз є така велика кількість молодих людей, які розуміють, наскільки це корисний вид спорту. Це змагаються спортсмени Роман Іваник із міста Мукачево Закарпатської області та Мартин Микольв із Болехова Івано-Франківської області. Їхня вагова категорія – 32 кілограми. Протистояння триває два періоди, кожен із них – 2 хвилини. Перемогу у поєдинку здобув 9-річний Роман Іваник. Він набрав 10 балів. Хлопець каже, займається греко-римською боротьбою 3 роки. Мені вдалося йому покласти на лопатки, але супротивник був тяжкий, але я достануся. 8-річний спортсмен Мартин Миколів здобув 8 балів. Хотів кинути прогиб, але не вдалося. Суперник був сильний. Спортсмен з міста Долини Івано-Франківської області Захар Бартків змагається у ваговій категорії 35 кілограм. Переміг у поєдинку Михайла Марковця із Колосова Рівненської області, набравши 9 балів. Його супротивник здобув 1 бал. Сьогодні вдався на кат, але не вдалися вертушки. 2 тижні тренувався там сильно і останній тиждень я так трошки. Не нагружався дуже себе сильно. Про перемогу свого підопічного розповів заслужений тренер України Степан Чернецький. Підопічному у першій зустрічі вдалося все, бо суперник, напевно, був трошки слабший за нього, хоч виглядав потужніше, але підготовлений був слабше. Напевно, досвіду не вистачило супернику, щоб йому скласти добру конкуренцію у першому поєдинку. Напевно, років з 30 я приїжджаю на цей турнір «Лядко». У мене тут були чемпіони. Учні цього турніру боролись на Олімпійських іграх. Змагання відбувається паралельно на двох килимах. Про оцінювання спортсменів розповів головний суддя змагань Андрій Телебан. Максимальний бал до греко-римської боротьби – це є 5 балів з великою амплітудою. Потім кидок зі стійки – 4 бали. Вихід за килим – 1 бал. І перевод в партер на живі – це оцінка буде 2 бали. Особливість цього турніру пройшло 2 тижні назад, пройшла чемпіонат України по цьому віці 2004-2005. І ми зробили цей турнір, тому що це він є як підготовка до чемпіонату Європи. Традиційний всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Орлятко» 2019 триватиме 2 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.